Доброго ранку, ми знову вам кажемо на календарі. У нас середа, 17 жовтня, і сьогодні ми говоримо також про творче, про художнє. У нас у гостях Аттіла Куприва, художній керівник пленера Art Мукачо 2018 імені Золотана Мички. Доброго ранку, кажемо вам. Розкажіть, як ваш настрій, як ви прокидалися? Настрій дуже хороший, пленер, я думаю, вдався, підходить до свого логічного завершення. Сьогодні буде виставка. Така звітна виставка, художники вже підтягують роботи, ну, завершують, десь ставлять крапку на деяких там творах. І ну, десь в 5-й годині ми відкриємо таку невеличку виставку цього пленеру. Угу. А розкажіть, будь ласка, що за пленер взагалі, як давно він проводиться, вже вкотре, чи завжди було місце проведення його Мукачево? Пленер проводиться вже десь 5-й раз. Його фундатором був відомий художник з Мукачева Золотан Мичка. Півтора роки, як його з нами нема, на жаль, і ми вирішили йому присвятити саме цей пленер і продовжити добру справу, яку він почав десь років 8 назад. Скільки пленер зібрав художників, учасників і звідки вони приїхали? Художників це 11 колег наших із різних кінців світу, але обстановка трошки камерна, тобто ми хотіли створити не пленер багатьох різнопланових учасників, а тих учасників, які знали саме Золтана, і також кілька молодих художників, які дуже вже мріяли прийти приїхати на Закарпаття і творити ті мотиви, які в нас є. От мені цікаво, художній пленер і так далі, мета – це пропаганда творчості, художнього мистецтва. Розкажіть, з якою метою приїхали і малюють художники? Ну, мета одна – це просто формувати мистецтво. Ви знаєте, колись на початку ХХ століття інтелігенція Мукачева, вона дуже прискіпливо дивилася на всі мистецькі процеси, які відбувалися на Закарпатті. Уявіть собі, що в 1902 році, коли Загорий Янош, місцевий художник, педагог гімназії, намалював портрет банкіра, то відкриття картини відбувалося під келихи шампанського. Тобто, можете собі уявити, наскільки це було явище і важлива подія того часу. Нам би потрібно якось відродити саме акцентування на тому, що мистецтво, воно формує інтелігентну людину, і воно просто без нього неможливо формувати культуру в цілому. Як збираєте взагалі художників? Чи були вони особисто знайомі з Золотаном Мичкою? З якими, можливо, спогадами вони приїхали сюди? Звичайно, Золотана Мички було дуже багато друзів, і не хотілося, ну, хотілося би якось акцент зробити не настільки на друзях, тому що якщо всіх друзів зібрати, напевно би цей пленер був із 100 чоловік, а не з 10. Ми керувалися тим, що в останні роки із ким він найбільше працював, з найбільше спілкувався. Тобто ми зібралися і в колі друзів, в колі художників обговорювали. У нас була така міні-конференція, де були присутні мистецтвознавці, і ми свого роду такий круглий стіл зробили, де обговорювали проблеми форми і змісту. Тобто, що таке мистецтво, що таке правдиве мистецтво, і взагалі які перспективи розвитку цього мистецтва, чи важлива традиція для мистецтва, і наскільки в сучасному формуванні тої творчості вона потрібна. Завдання, чи ставили якісь конкретні перед художниками то в рамках проведення пленеру? Завдання були, ну, таких особливих завдань важко було поставити, тому що кожен художник – це вже сформована особистість, і, ну, якось диктувати художнику – це якось некоректно. Але було таке побажання або прохання побільше зробити таких творів, які стосуються саме міста Мукачево. Тобто локації – це замок, це монастир, це ратуша. Воно звучить так уже, воно ніби приїлося, та ми вже стільки їх бачили. Але цікаво, як художники із, допустимо, з Німеччини Маріо або той же Сеппе Шібило зробить це
крізь призму свого бачення. Тобто вони вперше, можна сказати, тут в Мукачеві. Ну, Бейло був вже один раз, у нього навіть виставка тут була в Мукачеві. Маріо взагалі приїхав, він просто шокований цими горами нашими і цими замками, монастирями. Тобто це спрацювало. Чи вдалося художникам от передати всю реальну красу цих споруд, як замків, монастирів і так далі, все, що вони змальовували? Ну, я думаю, що всі змогли попрацювати творчо, і виставка буде цікавою. Більшість художників до себе завжди самокритичні. Тобто, я не можу сказати, що я зробив щось дивовижне, але мені було приємно це робити. Тобто, на виставці буде все видно. Так, і от розкажіть трошки більше про виставку. Чи будуть всі там роботи, можливо, якось поділені дні і так далі? Скільки вона взагалі буде тривати і де можна буде подивитися ці роботи? Виставка буде не тривала, тобто це буде одноденна виставка. Це свого роду звіт. І кожен художник виставить стільки робіт, скільки вважає за потрібне, тобто скільки він уже завершив. Тому що на виставки переважно завершені твори художник виставляє, але ми не робили якихось там чітких вимог до виставки. Це просто буде експозиція творів. Кожен художник, він сам представить для загалу ці твори. Що кажуть про Закарпаття? Як їм наш край? Ой, ну, Закарпаття взагалі це казковий край. Я хочу сказати, всі вражені. Всім тут дуже комфортно, тому що прийом і те, що нам зробили такий подарунок на День художника, адже в неділю був День художника, то це кожен із митців відмітив. І хочеться сказати, що Василь Васильович Петьовка не перший раз фінансує такі проекти. У нього були в 11-му році він фінансував пленер в Ясіня, в 13-му році, в 14-му, здається, році також пленер один. Тепер десь років два назад в Кобилецькій Поляні теж пленер був. Як тоді ще Золтан Мичка також був на цьому пленері. І хочу сказати, що чим більше таких меценатів мистецтва буде, тим ми будемо багатшими і тим можливість творити у художників, я думаю, буде більше. Я от якраз хотіла про це і запитати. Стосовно планів. От 18 жовтня, так розумію, завершується цей ваш пленер. Що далі? Чи, можливо, вже якісь такі конкретні кроки, котрі ви вже намітили, чи ще в роздумах? Стосовно пленеру, хочеться зробити, щоб це було якось традиційно кожен рік. Але будемо бачити, будемо говорити, обговорювати різні перспективи, обговорювати форму цього пленера, щоб вона чимось відрізнялася, чимось мала якесь своє лице. Тобто, бо пленерів дуже багато, і це добре, але хочеться зробити щось таке, щоб ми не тільки просто відбули і не просто попрацювали, а щоб ми прийшли до якихось логічних рішень. Щоб, можливо, воно було трошечки інакше. Ви особисто їздите кудись на пленери за кордон, можливо, десь по Україні. Які місця вам запам'яталися, які ви змальовували? Ой, я дуже багато їжу на різні міжнародні пленери. Цього року я сконцентрував увагу на Румунії. Був на двох пленерах. Один із них – це Баяспре, навіть на трьох пленерах. Один на Баяспре, це нольбанські художники працювали в цій локації на початку ХХ століття, а також відома нольбанська школа, яка колонія, яка в 1896 році була започаткована нашим майже земляком, тому що він родом з Маромор-Сіга та Холоші Шімоном. Вона фактично зробила перетворення в мистецтві такого плану, що художники, вони фактично стали настільки однодумцями з європейськими митцями того часу, наприклад, Матісом там, або Дереном, іншими відомими митцями, що це фактично стало школою. Дякуємо вам дуже за розмову. Ми всі вже чекаємо виставки і хотілося подивитися на роботи. Нагадуємо, що у нас в гостях був Аттіла Куприва, художній керівник пленера «Арт Мукачево 2018» імені Золтана Мички. Так. Женя, так, знаєте, хочеться, рветься щось сказати, що мушу дати тобі слово. Так, і наостанок, скажіть, де можна буде побачити виставку картин? Виставка буде проходити у ресторані «Вишневий сад». Буде така невеличка, невеличкий
фуршет, вечеря. І дякуємо. Будуть гарні слова, тости, я думаю. Сподіваємося, що ще не один подібний планер відбудеться, адже творчість вона як-ніяк об'єднує. Приїздять художники з різних країн, з усього світу, можна сказати, і це чудово. Ну, ми прощаємося з нашим гостем, але не прощаємося разом із вами. До 10:30 ми у прямому ефірі на телеканалі М-Студіо, тож не перемикайтесь.